Шановні колеги, шановні студенти, я дуже радий сьогодні зустрічі з вами. І оскільки Максим В'ячеславович вже задав кілька тез, я, певно, їх спробую розвинути. Отже, Максим В'ячеславович говорив про те, що Шевченко все-таки залишається актуальним, що і далі росіяни так чи інакше воюють проти Шевченка. Зовсім недавно в Санкт-Петербурзі посадили в СІЗО одну дівчинку, причому вона не є українка, вона взагалі за своїми політичними поглядами подумати страшно маоїстка. І вона взяла, процитувала Шевченка в Петербурзі, зробила там напис українською мовою, ну і за це російська влада вирішила її посадити в СІЗО. Будуть її судити, розбирати, що ж то вона зробила такого крамольного. Ну, а що стосується росіян, коли вони приходять на українські землі, то справді вони починають в першу чергу воювати проти українців, які є свідомими. Їх намагаються арештовувати, їх намагаються всіляко репресувати. І, зокрема, одним із маркерів українства – це є портрет Шевченка вдома. Ви знаєте, я протягом двох останніх місяців із своїм колегою, директором видавництва «Фоліо», працював над романом, який називається «Королівський гамбіт». Ну, можете собі уявити, за два місяці треба було написати 400 сторінок. Причому це був художній текст про «Енергодар», тобто місто-супутник найбільшої в Європі атомної електростанції Запорізької АЕС. Певно, ви знаєте, що ця атомна станція була окупована росіянами. Я би міг дуже довго говорити про це. Але що мене вразило? Я спілкувався з багатьма людьми, починаючи від директора атомної електростанції, закінчуючи, ну, скажімо, такими простими людьми, працівниками атомної електростанції, вчителями, лікарями. Дуже цікаве спілкування. І ось вони мені розказували про те, що росіяни спеціально ходили по квартирах, дивилися, хто що має вдома. І якщо вони зустрічали портрет Шевченка, то цю людину арештовували. Бо ця людина вважалася українцем і, мовляв, таких людей треба садовити на підвал. І ще один такий епізод я вам розповім. Коли «Енергодар» був майже, ну практично він вже був окупований, тому що росіяни захопили з 3 на 4 березня 2022 року атомну електростанцію, причому ну, це було щось страшне, тому що, можете собі уявити, про це у нас, на жаль, не говорили засоби масової інформації. Зміна на атомній електростанції працювала безперервно 30 годин. Їх не змінювали. А що таке робота на атомній електростанції? Це треба бути постійно в напрузі. Особливо інженерний персонал, який слідкує за датчиками і так далі. І ось вони 30 годин безперервно працювали, тому що йшов штурм атомної електростанції. Ну, можу теж довго розповідати про це, але питання не в тому. 9 березня, незважаючи на те, що місто практично було окуповане, росіяни стояли на околиці цього міста, їздили по «Енергодару», але тим не менше міська влада організувала мітинг біля пам'ятника Шевченка. Там у них є біля будинку культури пам'ятник Шевченку. На цей мітинг, зрозуміло, прийшло не тисячу людей, але прийшли все-таки сотні людей. Виступав міський голова, до речі, прізвище його чисто російське – Орлов. І, ну, але він мене здивував, коли я до нього зателефонував і кажу, що ну, я ж розумію, ви ж росіянин. Ви народилися в Маріуполі, ви вчилися у
Севастополі, ну, ви ж з російської сім'ї. Я кажу, я розумію, що, можливо, вам буде складно говорити українською мовою. Він сказав, нічого подібного, я з вами буду спілкуватися тільки українською мовою. І каже, і за моєї каденції у Енергодарі почали проводити сесії міської ради саме українською мовою. І ось цей Орлов, Дмитро Орлов, він молода людина, йому десь 35-36 років, разом із своїми колегами 9 березня вийшли, незважаючи на російську окупацію, до пам'ятника Шевченка. Провели там мітинг, виступав, зокрема, його заступник, такий Іван Гнатович Самоюк, теж дуже цікава особистість. Він сказав так, що Шевченко показує нам, як треба бути українцями. І для нас дуже важливо залишитися в ці непрості часи українцями. Через 2 тижні Івана Самоюка росіяни схопили. Він їхав в машині, вони оточили машину, витягнули його. Ну і, власне, саме за проукраїнську позицію він постраждав. Його тримали у в'язниці 9 місяців. По суті, людину катували, знущалися над ним. Він витримав ці катування, так, психологічно його значною мірою ламали. Але все-таки не вдалося зламати, і ця людина, слава Богу, зараз на волі. Так само, як і на волі міський голова. Ну, міський голова теж до деякий час був в окупації, але йому вдалося вийти. Ну, оце такий невеличкий вступ. А тепер давайте поговоримо про Шевченка. Знову ж таки, Максим В'ячеславович говорив про те, що Шевченка, ну, ми сприймаємо стереотипно, як таку вже людину старшого віку, в кожусі. Тобто для сучасної людини, певно, не дуже цікаво. Ну, але, слава Богу, на наших купюрах, ми сьогодні будемо говорити про купюри, про тих людей, які намальовані на цих купюрах. Ну, ось сотка, 100 гривень. На 100 гривнях зображений Шевченко. Але, як бачите, зображений він не в кожусі. Зображений він молодим, красивим, таким собі денді, а він таким і був. І, ну, принаймні, мені здається, саме такий образ мав би зафіксуватися в нашій свідомості, а не отой старий дід в кожусі і так далі. Хоча ви знаєте, що Шевченко не помер таким уже старим, йому навіть не було 50 років. Тобто це була відносно молода людина. Хоча на той час вважалося, що людина в 50 років – це вже є старик. Шевченко ще все-таки не був стариком. Взагалі-то, справді, у нас дуже багато є стереотипів щодо Шевченка, які були сформовані ще до радянської влади. Все-таки українські діячі такого народницького спрямування намагалися створити певний образ Шевченка, що, мовляв, Шевченко переживав за свій народ, що він переживав за бідних, знедолених і так далі. Саме отакий стереотип щодо Шевченка творився протягом тривалого часу у 19 столітті. Я зараз не буду про це говорити, тут довго теж можна розтікатися мислю по древу. Якщо вам попаде в руки монографія Оксани Харчук, вона називається «Як читали Шевченка в Україні». Там, власне, вона показує, яким чином Шевченка сприймали різного роду українські діячі 19-го, початку 20-го століття. Це доволі, як на мене, гарна робота, де авторка прослідковувала сприйняття Шевченка різними
авторами, різними, ну, скажімо так, представниками українства, ну, і не тільки українства. Зокрема, вона говорить там і про сприйняття Шевченка росіянами, поляками і так далі. Ну, і справді, треба сказати, що Шевченка по-різному сприймали, але у нас переважно утвердився такий народницький стереотип, який потім автоматично був підхоплений радянською владою, радянськими ідеологами, і вони почали представляти Шевченка не тільки отаким діячем, який переживав за народ, його почали характеризувати як революціонера-демократа. Ну, що таке революціонер-демократ, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Ну, але цей термін активно війшов в літературу, він і, ну, зараз він вже майже не використовується, але ще років 10-15 доволі широко використовувався. І радянські ідеологи намагалися представити Шевченка як своєрідного попередника Маркса і Енгельса. До речі, вони навіть знайшли там одну цитату у Шевченка, де він позитивно відгукується про комунізм. Справді, така цитата була. Але інше питання в тому, що Шевченко розумів під цим словом «комунізм». Принаймні, в середині 19 століття під комунізмом розуміли дещо інше, ніж пізніше у 20 столітті. Тобто комунізм – це суспільство, де, скажімо, люди спільно діють, досягають спільних цілей і так далі. В такому сенсі вживалося це слово в середині 19 століття. Так ось, я би хотів звернутися до того, що Шевченко не зовсім відповідає цим стереотипам. І, наприклад, коли в часи Незалежної України з'явилися деякі публікації такого, я би сказав, скандального характеру, не буду називати цих авторів, ну, принаймні, одного із них, він уже покійний, ну, людина така своєрідна, все-таки синок колишнього працівника КГБ. І ось він на початку нашої незалежності опублікував книгу про Тараса Шевченка, де розповідав про те, що, мовляв, Тарас Шевченко вів розгульний спосіб життя, волочився за дівками, пиячив і так далі, і тому подібне. Тобто представив його у такому аморальному вигляді. Причому він спирався на достовірні факти, на свідчення, і цей образ Шевченка, який запропонував цей автор, він явно дисгармоніював із тим образом, який у нас загалом набув поширення. Ну, певно, знаєте, істина лежить між двома крайностями. Не можна Шевченка зображувати як гуляку, але певно не можна його зображувати і як такого собі діяча, який тільки думав про те, що от, мовляв, як треба допомогти бідному народу і так далі. Все-таки давайте враховувати, що Шевченко справді неординарна особистість. Він поряд із деякими іншими відомими авторами 19 століття став своєрідним таким націотворцем. Саме в 19 столітті відбувається активний процес формування націй, і велику роль у цьому формуванні відігравали література, відігравала преса, ну, але особливо художня література. Художня література саме в 19 столітті стає надзвичайно популярною. До того часу вона не мала такої популярності, була інша дещо лектура. І ось з'являються автори, які користувалися шаленою популярністю, і саме вони відіграли особливу роль у націотворенні. Ну, наприклад, якщо візьмемо наших сусідів-поляків, з якими ми недавно, здавалось би, так дуже гарно дружили, і все було добре, зараз, правда, не зовсім так гарна ця дружба, але тим не менше. У них було два таких великих авторитети, в першу чергу це Адам Міцкевич і Юліуш Словацький, і один, і другий поет. Якщо візьмемо, наприклад, німців, то тут, певно, на перше місце треба поставити Йоганна Вольфганга Гете.
Ну, можна згадати і Шілера, там ще деяких поетів-романтиків. Ну, але, принаймні, Йоганн Вольфганг Гете – це для німців авторитет номер один. Це приблизно те саме, що Тарас Шевченко. Ну, якщо візьмемо ще наших деяких сусідів, от як ви опинитеся у Чернівцях, то там поряд з пам'ятником Шевченка, який все-таки в Чернівцях не був, але для нас, звичайно, це маркер. Поряд із цим пам'ятником знаходиться пам'ятник Міхаю Емінеску, який приблизно так само, як і Шевченко, є найбільшим авторитетом у румунській літературі. Творець румунської літературної мови. Хоча Міхай Емінеску насправді ніякий не румун, походив із українського села, справжнє прізвище Михайло Емінович, ну але хто там це знає. Він класик румунської літератури. До речі, Юліуш Словацький так само напівукраїнець і хрещений навіть не в римо-католицькому костелі, а у греко-католицькій церкві. Наприклад, угорці, з якими ми зараз не дуже теж дружимо, мають свого такого авторитетного автора, як Шандор Петефі. Ну, коли ви опинитеся в Закарпатті, то майже в кожному містечку можна зустріти пам'ятник Шандору Петефі. Угорці ходять, кланяються до цього пам'ятника, несуть віночки, ну і так далі. Хоча насправді ніякий він не угорець, справжнє прізвище Олександр Петрович. Слов'янин, батько його серб, мати словачка. Ну, але став Шандором Петефі, писав угорською мовою. Олександр Сергійович Пушкін, ефіопського походження. Так, там у нього намішана різна кров. Його, до речі, африканці в Ефіопії вважають своїм письменником. Ну, але тим не менше він класик російської літератури, творець російської мови і нібито російської нації. І ось серед них Шевченко. Але що цікаво, оці всі персонажі, які я вам назвав, як правило, аристократичного походження. Ну або принаймні вони походили не з бідних родин. Якщо брати, наприклад, Шандора Петефі, то він походив з такої багатої селянської родини, був вільним, його батьки були вільними. Приблизно те саме можна сказати про Міхая Емінеску і так далі. Ну, Олександр Сергійович Пушкін походив із російської аристократії. Адам Міцкевич так само належав до польської шляхти. Те саме можна сказати про Юліуша Словацького. Йоганн Вольфганг Гете походив теж з аристократичної родини. А ось Шевченко походить з бідняків, правда? Походить із селянської родини. І ось ми дійсно, українці, виглядаємо унікально на цьому фоні. Тобто наш націотворець, творець нашої літератури, національної літератури, походив із самих низів. Чогось подібного в Європі і в світі немає. Тобто це свідчить, певно, про унікальність і незнищенність нашої нації. Шевченко в силу різних обставин зумів все-таки вибитися в люди. Ну, про це теж можна багато говорити, як це відбувалося, чому це відбувалося. Але він опинився в Петербурзі, його викупили з неволі. Чому викупили? Знову ж таки, очевидно, людина мала талант, непересічний талант. Хоча були там є і інші обставини. Він мав прекрасну освіту, він закінчив Академію художеств. Олександр Сергійович Пушкін, світило руської поезії, вищої освіти не мав. Закінчив якийсь нещасний царськосільський ліцей. Ну, так собі, знаєте, типа нашого коледжа. А Шевченко, як-не-як, мав вищу освіту, Академія художеств. Причому це був елітарний навчальний заклад. У нього був один із найкращих тогочасних учителем, був у нього один із найкращих тогочасних художників Російської імперії, Карл Брюлов. І це не був просто учитель, це був друг Шевченка.
Вони чимало спілкувалися. Коли Карл Брюллов одружувався, то Шевченко був свідком під час цього одруження. Тобто це були дуже близькі люди. А Карл Брюллов, це, знаєте, був такий авторитет, перед яким просто-напросто схилялися в Російській імперії. Це, ну, з ким би зараз так порівняти? Навіть я не знаю, наскільки це була авторитетна людина. І от Шевченко був біля нього. Шевченко – його друг. Шевченко дружив з багатьма іншими видатними діячами тогочасного Санкт-Петербургу. Санкт-Петербург, до речі, це не було чисто російське місто. Воно ніколи не було чисто російським. Українців там завжди було чимало і є до сьогоднішнього часу. Навіть на початку 19 століття вважалося модним у Петербурзі розмовляти російською мовою із малоросійським акцентом, бо була надзвичайно велика малоросійська чи то українська діаспора. І чимало українців служили у різного роду міністерствах, також знаходилися на державній службі і так далі. Тобто це було місто, де була представлена не тільки українська діаспора, була представлена українська культура. Ви, певно, знаєте, що перший український журнал почав виходити не в Києві, не в якомусь іншому місті, а саме в Санкт-Петербурзі. Це журнал «Основа». Ну і взагалі культурне життя Петербурга було надзвичайно багатим, і воно сформувало Шевченка. Шевченко для петербурзців був великим авторитетом. Я вам наведу один такий приклад. Коли уже Шевченко після заслання повертається у Санкт-Петербург, йому влаштовують таку тріумфальну зустріч, влаштовують вечір. Причому на цьому вечорі хотіли пошанувати тих мучеників свободи, які зазнали гонінь за часів царя Миколи І. І ось на цей вечір вони, ну, організатори вечора запрошують Тараса Шевченка і Фьодора Достоєвського. Ну, Достоєвський теж був гонимий, і це зрозуміло. Зараз Достоєвського знають в усьому світі, вважають великим руським писателем, хоча насправді він українського походження і світосприйняття в нього українське. Ну, але принаймні, якщо ви на Заході десь зайдете в якийсь книжковий магазин і подивитеся, що представлено з російської літератури, переклади з російської літератури, то переважно це все-таки Федір Достоєвський. Але коли приймали тоді Федора Достоєвського і Шевченка, то увага публіки була звернута на Шевченка. Достоєвський навіть був ображений, що на нього не звернули таку увагу. Після цього він затаїв злобу на українців. Він казав, що це спеціально зробили українці в Петербурзі, щоб мене не пошанувати, а пошанувати Тараса Григоровича Шевченка. Тобто навіть оцей факт уже говорить про те, наскільки був знаний, наскільки був поцінований Шевченко в Петербурзі. Ну і не тільки в Петербурзі, але і в Москві. Тобто, справді, це людина, яка мала надзвичайно високий авторитет, велику популярність. Ну і ще, оскільки мова зайшла за братню в лапках російську літературу, наведу такий приклад. Він вже стосується 20-го століття. Є такий російський письменник, ну нібито російський письменник, я його вважаю теж українцем, тому що його мати українка. Він прекрасно знав українську мову. У своїх творах постійно вводив українських персонажів, які розмовляли українською мовою. Це нобелівський лауреат Олександр Солженіцин. І, ну, Олександр Солженіцин теж зазнав переслідувань від російської влади чи радянської влади. Є у нього такий автобіографічний твір, називався «Бодался тільонок з дубом», і він каже, що для нього найбільшими авторитетами є Достоєвський, ну, зрозуміло, російський класик, і Тарас Шевченко. І він задає собі питання, все-таки, кого вибрати між ними?
Шевченка чи Достоєвського. І Солженіцин все-таки віддає перевагу Шевченку. Для нього Шевченко більш значимий, тому що Шевченко не покорився російській владі. Він не писав якісь хвалебні оди, на відміну від Достоєвського, царю-батюшці. Він ішов своєю дорогою до кінця. І це дуже надихало, до речі, Солженіцина. Так що, як бачите, Шевченко протягом багатьох років так чи інакше впливав і впливає до сьогоднішнього часу, впливає суттєво на людей. Ну, а тепер давайте звернемося безпосередньо до цієї теми, яка оголошена, не прочитаний Шевченко. Я вважаю, що цей письменник, на жаль, нами справді в багатьох моментах не прочитаний. Деякі речі, які він озвучував, так чи інакше маргіналізуються, свідомо маргіналізуються. Це не значить, що ці твори не читаються людьми. Вони читаються. Але на це не звертається увага або говориться так, що Шевченко в даному випадку був неправий. Так, якщо можна, гривневу купюру. Отже, хто у нас зображений на гривневій купюрі? Так, ну, зрозуміло. Князь Володимир, хреститель Русі, правда? Ну, вважаємо ми його ледь чи не засновником Київської держави і так далі. Хреститель, святий. Ну, а як до нього ставився Шевченко? Так ось Шевченко ставився до нього вкрай негативно. Давайте подумаємо, наскільки він правий був чи не правий. У Шевченка є така поема, чи будемо говорити, цикл віршів під назвою «Царі». Я сподіваюся, що філологи, і не тільки філологи, певно, читали «Царів». У цій поемі говориться передусім про царя Давида. Біблійний персонаж, шанований персонаж. Говориться про його злодіяння, які, до речі, описані в Біблії. І далі Шевченко говорить про князя Володимира. Ось я процитую, що він говорить про нього. Нічого тут Шевченко нового не вигадує. Він просто посилається на літопис, повість минулих літ чи повість временних літ. Але як він інтерпретує цю повість? Якщо повість розповідає про злодіяння князя Володимира, а насправді таких злодіянь було багато, то Шевченко акцентує увагу на тому, що справді Володимир зробив такі речі, які йому не можна прощати. І ось так він пише. «По дволу тихо походжає старий веселий Рогволод, дружина отруки народ, кругом його возла тісяють. У князя свято виглядає із Литви князя жениха за рушниками до Рогніди. Перед богами Лель і Ладо огонь Рогніда розвела, дорогим єлеєм полила і сипала вогнище ладан. Муфті вількарії круг неї танцюють, граються дівчата і співують гой, гой, гоя, нові покої, нумо лиш квітчати, гостей сподіватись. За полоцьком неначе хмара чорніє курява біжить, і отроки, і старі бояри із Литви князі зустрічать. Сама Рогніда з Рогволодом пішла з дівчатами, з народом. Не із Литви йде князь сподіваний, ще не знайомий, давно жданий, а із Києва Туром Буйволом іде веприщем за Рогнідою Володимир князь з окиянами. Прийшли і город обступили, кругом і город запалили, Володимир князь перед народом убив старого Рогволода, потя народ княжну поя. Отиді в волості своя, отиді з шумом і растлію. Ну, тут така, знаєте, мова, нібито старослов'янська. Тую Рогніду молодую і про женею і княжна блукає по світу одна, нічого з ворогом не вдіє, так от такі-то святі оті царі.
Ну, справді, повість минулих літ розповідає про те, що князь Володимир захопив місто Полоць, убив князя Рогволда, зґвалтував його дочку Рогніду, потім її взяв у жони. Ну, непроста доля була цієї княжни, але місто було спалене, брати Рогніди вбиті і так далі. Ну, звичайно, можна списати це на тоді ні страшні часи, але тим не менше. Такого Шевченко не сприймав. Як на мене, то справді постать князя Володимира значною мірою міфологізована. Ну, звичайно, він як політичний діяк, як воєнний діяк заслуговує на увагу, але те, що робив з моральної точки зору, не зовсім виглядало добре. Можливо, знаєте, я дозволю собі провести таку дещо шокуючу паралелі, але от, наприклад, зараз в Росії шанують Йосифа Віссаріоновича Сталіна. Знову починають йому ставити пам'ятники. Безперечно, Сталін відіграв певну роль у збереженні Радянського Союзу, радянському державотворенні. Приблизно те саме можна сказати і про князя Володимира. Так, він відіграв немалу роль у творенні давньоруської держави. Але ця держава творилася з допомогою крові, з допомогою вбивств. І от цікаво, коли помер Сталін, то його соратники довгий час приховували смерть Сталіна. Він кілька днів, ну, навіть не смерть, він, у нього був інсульт, він був, по суті, вже живим трупом, а до нього навіть не підходили, не лікували. Тобто, по суті, приховували його хворобу і приховували його смерть. І щось подібне було і з князем Володимиром. Бо навіть коли ми звернемося до його до повісті минулих літ, то там говориться про те, що коли князь Володимир помер, то його соратники утаїли його смерть. До речі, я із своїм колегою і видавцем Олександром Красовицьким недавно написали такий детектив, він називається «Смерть у Берестові». Це, власне, про князя Володимира, тому що він помер у Берестові. Тут, власне, йдеться про смерть князя Володимира, про те, як приховувалася ця смерть, кому вона вигідна була. Це художній твір, детектив, тут йде таке своєрідне розслідування, бо, на жаль, у нас немає достатніх джерел, які би відтворили цю всю картину. Але, тим не менше, справді є дуже багато загадок, і ось один із героїв цього твору, Симеон, намагається розгадати цю смерть, хто, чи справді князь Володимир помер своєю смертю, чи, можливо, його отруїли, чи його вбили, чому приховувалася ця смерть і так далі. Ну і оце що стосується цього персонажа. Тобто, як бачите, Шевченко все-таки критично поставився до князя Володимира, і для цього у нього були підстави. Я вважаю, що не можна ігнорувати таку оцінку, тим більше, що поема «Царі» – це, ну, я би сказав так, одна із важливих поем Шевченка. Тобто він тут кидає виклик правителям, царям, не тільки оцим історичним персонажам, але і кидає виклик тогочасним російським царям. З цією метою була написана ця поема. Другий персонаж, про якого чимало писав Шевченко, якого він не сприймав, критикував, п'ятигривневу купюру поставте, ну, Богдан Хмельницький. Теж для нас національний герой, правда? Один із найбільш знаних персонажів. Але як ставився до нього Шевченко? Ще в період ранньої своєї творчості Шевченко іноді висловлював таке відносно позитивне ставлення до Богдана Хмельницького.
Треба мати на увазі, що все-таки Шевченко змінював свої погляди. Не можна говорити, що вони були абсолютно стабільні. Ну, в принципі, це зрозуміло. Людина живе і змінюється, відповідно, змінюються і її погляди. Так ось, в період ранній, ще раз підкреслюю, Шевченко іноді, ну, висловлював таке відносно позитивне ставлення до цієї персони. Проте в період трьох літ, це 1842-1845 роки, це були такі дуже важливі роки у житті Тараса Шевченка, я думаю, це ви знаєте, він кардинально переосмислює роль козацтва і роль Богдана Хмельницького в історії України. Взагалі треба сказати, що молодий Шевченко теж позитивно говорив про козацтво. Наприклад, є такий вірш у нього «На вічну пам'ять Котляревського». Ну, до речі, у мене є така невеличка монографія про Івана Котляревського. Ну і там Шевченко говорить саме про славу козацьку і говорить про те, що Котляревський – це є співець слави козацької. Це подається як позитивно. Або, наприклад, відомий його вірш Гоголю, де він так чи інакше переінтерпретовує відомого Тараса Бульбу. І теж говорить про те, що, мовляв, батько зарізав сина через зраду, і це він позитивно сприймає і так далі. Однак в період трьох літ він відходив від такого козакофільства, і це, до речі, характерно було не тільки для Шевченка, але і для деяких інших діячів українського національного руху, наприклад, Пантелеймона Куліша. Якщо в ранні роки Пантелеймон Куліш був таким заклятим козакофілом, то далі він став критиком, причому дуже різким критиком козацтва. Ми не любимо про ці речі говорити, але, певно, треба говорити. І те саме відбувається і з Шевченком. Шевченко перестав бути співцем козацької слави. Ну, от, наприклад, ну, такі вірші, взяті із цього вірша Чигирини. «За що боролись ми з ляхами? За що ж ми різали з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на небі уродилось? Уродилось рута-рута, волі нашої отрута». Ну і в цьому контексті Шевченко негативно говорить про Богдана Хмельницького. Наприклад, у вірші «Розрита могила», і там взагалі є такі слова: «Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала про свою недолю, що співала, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисті б задушила, під серцем приспала». Відомі слова. Чи сприймаємо ми такий підхід? В більшості випадків не сприймаємо. Для нас і далі Богдан Хмельницький – національний герой. Він недаремно, він на 5-гривневій купюрі. А Шевченко вважав, що Богдан Хмельницький – це один із найбільш негативних персонажів нашої історії. І що оце повстання, яке підняв Богдан Хмельницький, а потім приєднав Україну до Росії, точніше до Московії, це негативний чин. Можливо, зараз ми почнемо це переосмислювати. І зрозуміємо, що справді Богдан Хмельницький, попри всі нюанси, вирвав нас із європейського простору. Бо Річ Посполита все-таки була держава європейська. Так, там було багато недоліків, як і в інших держав. Але це був європейський простір. Богдан Хмельницький вирвав нас із цього європейського простору. По суті, це розумів Шевченко, і тому він постійно говорить про те, що Переяславська рада, що приєднання України до Московії – це була наша біда.
Ну і от за цю біду ми зараз сплачуємось. Ну не тільки зараз, був Голодомор, були інші трагедії. Тут можемо, певно, подякувати Богдану Хмельницькому. І, певно, треба нам ще раз прочитати Шевченка, почитати те, що він писав про Хмельницького, він негативно писав. І, певно, переоцінити роль цього персонажа в історії. Ну і нарешті 500-гривнева купюра. Я думаю, знаєте, хто на 500-гривневій купюрі зображений, правда? Ну, Сковорода. А хто такий Сковорода? Кажуть, найвизначніший український філософ, правда? А знаєте, як Шевченко до нього ставився? Ну, це ми, знаєте, зараз ставимося дуже позитивно. Ось недавно відзначали 300-ліття з дня народження Сковороди. Я не заперечую, Сковорода по-своєму цікавий, але назвати його філософом, ну, якось, чесно кажучи, язик не дуже повертається. Ну, швидше, це такий собі езотерик. Також поет, який писав вірші, котрі користувалися чималою популярністю. Так ось, стосовно ставлення Шевченка до Сковороди. Певно, ви знаєте, є один вірш, де це вірш Козачковському, де Шевченко говорить про свої молоді роки і говорить про те, що він списував чи переписував Сковороду. Ось як звучать ці слова. Давно те діялось, ще в школі. Таки в учителя дяка, гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге та й куплю, паперу аркуш і зроблю, маленьку книжечку хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу та й списую Сковороду. Справді, твори Сковороди були доволі популярними в Україні в кінці 18-го, на початку 19-го століття. Їх переписували, бо, ну, це знову ж таки наша біда. Виявляється, в Україні у 18-му столітті дешевше було переписати книжку, і вона коштувала б дешевше, ніж коли її друкували. Друкарська культура стояла у нас на дуже низькому рівні. Книжок видавалося вкрай мало. Хто винен в цьому, тут можна теж розбиратися. Але, принаймні, існувала культура переписування книг, і були різного роду переписчики, мандрівні дяки, так звані, які переписували книги. Ну і оскільки вірші Сковороди користувалися великою популярністю, їх переписували. На них, ну, ці вірші також співалися, тобто їх клали на музику і так далі. І ось, власне, Шевченко пише про те, що і він в молоді роки списував Сковороду. Дехто вважає так, ну, якщо Шевченко списував Сковороду, значить він що? Позитивно ставився до нього, правда? Правда. Виявляється, воно не зовсім так. Уже зрілий Шевченко написав таку повість, яка називається «Близнюки» чи «Близнюки». І тут, по суті, одним із персонажів цієї повісті стає Сковорода і дається оцінка творчості Сковороди. Ось я зачитаю деякі моменти. Повість, зрозуміло, написана російською мовою, бо все-таки чимало творів Шевченка писалися російською мовою. Це переважно прозові твори, також щоденник, навіть деякі вірші. Але це треба зрозуміти, тому що, наприклад, повісті він збирався друкувати в російських журналах, і зрозуміло, що українською мовою вони би не пройшли. Отже, що пише Шевченко про Сковороду? Отець Григорій знав, що для вящого облагородження серця чоловічеського необхідна музика. І для того просив письмом друга свого філософа Сковороду показати своєму любимцю начальний
начальне основання музики. Філософ немедлил явиться в Переяслав со своїми нерозлучними друзями, з флейтою і собакою, і з успіхом почав преподавати сладкозвучие. І з таким успіхом, що з небольшим через год вони вже вдвоєм з учеником розпівали різні канти і дуети. А в день ангела отца Григорія після ужина к великому восторгу гостей спели вони з акомпаніментом на гуслях сатирическую пісню «Сковороди», которая начинается так: «Всякому городу нрав і права, всякий имеє свой ум голова». Тобто тут Сковорода, як бачите, постає у Шевченка не як філософ, а як музикант, як учитель музики. І певно для цього були певні підстави у Шевченка, щоб саме так зображувати Сковороду. Ну і далі він розповідає, що Сковорода там подорожував із Переяслава до Києва, іноді зупинявся на могилі, тобто на горбі. І ну, він вважав, що так, таким чином може він пов'язати себе з вищими силами і так далі. При цьому Шевченко спеціально вказує на містицизм Сковороди. Ну і далі говорить він про те, що Сковорода є містичним філософом. Ну і навіть характеризуючи його філософію, як не прикро, називає його ідіотом. Ідіотська філософія. Шевченко не сприймав філософію Сковороди, не сприймав той містицизм. Оскільки він належав до людей такого просвітницького спрямування. Все-таки Шевченко мав доволі, як я вам говорив, гарну освіту. У нього була належна філософська підготовка. Він знав античну філософію, він знав німецьку філософію, чи так званий німецький ідеалізм. І для нього філософія Сковороди виглядала як щось архаїчне. І тому не дивно, що в цій повісті «Близнеці» Шевченко називає цю філософію, ну, по суті, ідіотською. Причому говорить про те, що люди не розуміють цю філософію, що вона відірвана від життя і так далі. Тобто якісь підстави так говорити в Шевченка були. Але не тільки це він закидав в Сковороді. Він говорив про те, що Сковорода не писав українською мовою. І в цьому він вбачав один із найбільших гріхів Сковороди. Ну, зокрема, у передмові до нездійсненого видання «Кобзаря», це мало бути друге видання Сковорода, цього «Кобзаря», він пише так. Він там говорить в передмові про такого шотландського поета, як Роберта Бернса, і вказує на те, що саме Роберт Бернс писав шотландською мовою. Ну, правда, це не була гельська мова, це не була, ну, скажімо так, автентична мова жителів Шотландії. Це був такий собі англійський суржик, але тим не менше вважалося, що це шотландська мова, яка відмінна від англійської мови. І ось Шевченко саме говорить, що от бачите, Роберт Белц, шотландець, писав шотландською мовою. А чого Сковорода не писав українською мовою? Він навіть говорить так, і наш Сковорода таким би був, якби його не збила з впливу латинь, а потім московщина. Тобто, як бачите, отаке ставлення Шевченка до Сковороди. Чи воно мало підстави? Я вважаю, мало. Все-таки його оцінка, негативна оцінка філософії Сковороди не є безпідставною. Бо справді, Сковорода навіть на 18 століття виглядав дуже архаїчним. Це була філософія позавчорашнього дня. Навіть не стільки філософія, скільки містицизм. Так, щось там можна знайти цікаве для себе. Українцям, можливо, ця філософія подобається, але тим не менше. Причому вона не є якоюсь такою оригінальною. Також, ну, наприклад,
Шевченко закидає Сковороді те, що той не писав українською мовою. Тут можна дискутувати, але от, наприклад, майже сучасник Сковороди. Я розумію, що це ім'я вам абсолютно нічого не скаже. Василь Довгович, який справді був видатним філософом. Я не боюся цього говорити. Він отримав навіть відповідну оцінку. Жив він на території Закарпаття, був священником греко-католицьким. Доволі таки цікава у нього доля. Писав, зрозуміло, твори переважно латинською мовою, бо це в той час взагалі переважно філософи писали латинською мовою. Це була мова філософії. Навіть викладання довгий час, ще в 19 столітті, велося латинською мовою філософії. Тобто філософські твори його написали не латинською мовою, але він доволі знаний був філософ. Це філософ-кантіанець. Прекрасно знав філософію Канта, Іммануїла Канта. І його обрали членом-кореспондентом Угорської академії наук. Тобто це було своєрідне визнання Василя Довговича. Хоча він українець, він ідентифікував себе як українця, писав різними мовами, латинською мовою, писав угорською мовою. У нього прекрасна любовна лірика угорською мовою, там він закохався в одну угорку, присвятив їй купу віршів, ну, прекрасні вірші, але він також писав українською мовою. Ну, це не чиста українська мова, це той діалект, який був поширений на Закарпатті, але тим не менше, це була народна мова. То виявляється, в ті часи можна було таке робити. Ну, але бачите, про Сковороду ми знаємо, Сковороду шануємо, він у нас на 500-гривневій купюрі, а про Довговича ми нічого не знаємо. Хоча, як бачите, Шевченко доволі критично ставився до нього. Певно, я на цьому все-таки буду завершувати свою коротку лекцію. Я звернув увагу вашу лише на три моменти, на три персони, до яких критично ставився Шевченко. А взагалі, як на мене, Шевченко дуже глибокий письменник. Це насправді є мислитель. Можливо, ми і не оцінили глибину його думки. Так що читайте Тараса Шевченка, і ви багато що знайдете. Дякую за увагу.